А зараз ще одна тема. У Стокгольмі 2-3 грудня відбулася щорічна зустріч міністрів закордонних справ країн-учасниць ОБСЄ. Швеція стала стороною нинішнього заходу, оскільки зараз головує в ОБСЄ. На полях міністеріалу зібралися 57 світових лідерів для колективного обговорення найважливіших питань, які існують на порядку денному країн-членів ОБСЄ. Ключовою темою саміту стало питання запобігання повномасштабному вторгненню Росії на територію України. Активісти та правозахисники акцентували на реальних загрозах у зв'язку зі зміною риторики Кремля. А світові лідери ухвалювали рішення, спрямовані на стримування військової агресії Росії. Зараз почуємо спікера, який розкаже нам про останні події саміту. Микола Волківський, політолог-міжнародник, долучається. Микола, вітаю. Дякую, що ви з нами. Так, доброго дня, вітаю. Ну, розповідайте, що відомо, які підсумки? Ну, перш за все, дійсно, це дуже вагомий захід. 28-ма нарада міністрів закордонних справ, Рада міністрів закордонних справ ОБСЄ, яка пройшла в Швеції, показала, що тема України є актуальною, і навіть сказати, що сайд-евенти, тобто заходи, які були присвячені якимось темам, які не обговорювали на Генеральній асамблеї, на пленарних засіданнях, їх було взагалі 5 цих зустрічей. Одна з них була присвячена темам взагалі United Nations, тобто Організації Об'єднаних Націй. Але найголовніше, що дві теми, які були озвучені на Раді міністрів закордонних справ ОБСЄ, перша тема була присвячена Криму, тобто так звана Кримська платформа продовження. Її організувало Міністерство закордонних справ України спільно з різними міністерствами закордонних справ різних країн. І приємно, що саме на даному заході були присутні, починаючи від міністра закордонних справ Канади і закінчуючи Ентоні Блінкеном. Це дуже важливий крок про тому, що кримське питання ще раз піднімається в форматі вже Організації безпеки співробітництва в Європі. Важливим той факт є, навіть з точки зору дипломатичного протоколу етикету, про те, що, можливо, ви бачили світлини в інтернеті, які опублікував прес-аташе міністра закордонних справ, про те, що розсадка, яка була на ОБСЄ, показала, що світ об'єднався навколо України. Тому що напроти стола, де сидів пан Кулеба, по ліву сторону його сидів міністр закордонних справ Туреччини Чавушоглу, справа міністр закордонних справ МААС Республіки Німеччина і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Всі об'єдналися навколо України. Зрозуміло, що було кілька білатеральних зустрічей з нашим міністром закордонних справ, які дуже важливі були. Це, зокрема, зустріч з Ентоні Блінкеном, де обговорювалися взагалі протидія російській агресії. Ми знаємо, що, на жаль, таки на цій зустрічі ОБСЄ Російська Федерація ще раз таки підкреслила так називаючий фашистський режим в Україні. Хоча ми знаємо, цей такий режим є. Тобто ті слова і ті визначення, які в своїй промові сказав Сергій Лавров, це, тобто, ганебний такий крок Російської Федерації, який до нічого не призведе. Але той факт, що міністр закордонних справ Туреччини засудив порушення прав людини, зокрема кримських татар, на територію Криму. Це такий важливий був факт, що після 28 листопада, коли Ердоган на зустрічі в Ашхабаді заявив, що він може стати той людиною, яка прийме на себе переговори, тобто саміт між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. Але зрештою побачимо. Найголовнішим є той факт, що з 1 січня головуючою країною ОБСЄ стає Польща, тобто навколо Варшави сконцентруються всі питання, і головою ОБСЄ на рік стане Збігнєв Рав, міністр закордонних справ Польщі, який активно підтримує українську політику, українську риторику, тобто він підтримує Україну, це великий факт. Але зрештою я спілкувався також з представниками шведської місії, тобто які цілий рік були очільниками ОБСЄ, вони сказали, що все, що вони намагалися, це зробити по максимуму, це підтримувати Україну. Ми знаємо, що міністр закордонних справ Швеції відвідувала територію ОРДЛО. Це також важливий факт. Це був такий другий візит після того, як головуючою країною ОБСЄ була Австрія, коли Себастьян Курц відвідував територію ОРДЛО, до речі, декілька разів. Тому побачимо, але ми знаємо, що навколо протидії російської агресії об'єднуються весь світ, і це дуже позитивно. Ну і важливим той фактор є, що в засобах масової інформації не висвітлена ця інформація, але закінчуючи перший день Ради міністрів закордонних справ ОБСЄ, відбулася зустріч, яка була присвячена також Донбасу.
І ви знаєте, як себе ганебно повела Російська Федерація, зрештою, ще раз це раз. На цьому заході виступив також міністр закордон, один із заступників міністра закордонних справ Російської Федерації, де засудив так само, що Україна не сповідує Мінські домовленості, засудив також нашу позицію, що ми не зацікавлені взагалі в вирішенні питання стосовно Донбасу. Тобто риторика, вона продовжується і, ще раз повторюю, ні до чого позитивного не призведе. Але той факт, що навколо України і всі 57 країн, які були присутні, більшість цих країн все-таки підтримує територіальну цілісність України, і ми бачимо, що є прогресивні дії. Але проблематика в тому, що навколо ОБСЄ існує єдина проблема – це принципи прийняття рішень. Ми знаємо, що цей принцип прийняття рішень – це абсолютна одностайність. І тому якоїсь такої реальних результатів від ОБСЄ ми можемо не отримати, тому що якщо Російська Федерація, наприклад, утримається або не проголосує за те чи інше питання, яке буде стосуватися України, це рішення не буде прийнято, тому що це абсолютно одностайність. Потрібно тоді змінювати ці принципи прийняття рішень. З точки зору колективної безпеки ОБСЄ все ж таки є дієвою організацією, тому що воно на одному рівні поєднує в собі Сполучені Штати Америки і Російську Федерацію, а також Україну. Ми знаємо, що ОБСЄ – це 57 країн, весь європейський континент, східна частина Азії, Канада та Сполучені Штати. Ось так. Почули вас. Дякую, що долучились. З нами на зв'язку був Микола Волківський. Ну, на цьому з вами прощаюсь і передаю слово далі. Наталія Костенко з новою темою чекає на вас. Наталю, вітаю, тобі слово, розповідай.